Я досі ще там в декреті. Слухайте. Кожні три роки відділ кадрів телефонують і питають: Христина, ну що, ви виходите? Я кажу, перепрошую, але я вже знову вагітна. А вони такі: о Боже, ну добре, давайте наступного разу. Дзвонять знову через три роки, кажуть: ну що, ми вас чекаємо, ну що, коли ви? А після третьої дитини вони вже навіть перестали мені дзвонити. Стоп, вони мають подзвонити наступного місяця. А ви думаєте про четверту дитину? Ми мріємо про це. І ми кажемо, що одразу після перемоги, тому що у нас три прекрасних синочки, їм вони так мріють і просять. Просять у нас дівчинку, донечко, але як Бог дасть. Але Бога інші плани, у вас буде п'ять хлопчиків. Оля!